У Криму поблизу Алушти сталася аварія. На трасі Харків-Ялта автомобіль вилетів у кювет. З вантажем пива машина прямувала до південного берега Криму. За попередніми даними, на гірському схилі водій не впорався з керуванням і врізався в опору тролейбусної контактної мережі. Від удару чоловік помер на місці. Його 13-річну дочку госпіталізували до Алуштинської лікарні. Наразі триває розслідування обставин аварії. Не те, що їздити, ходити страшно. Місто при карпатському селі Лука тримає в страху водіїв і мешканців довколишніх населених пунктів. Переправу ще кілька років тому визнали аварійною через старе дерев'яне покриття. Трухляві дошки під машинами прогинаються, пішохідної доріжки давно немає, крізь дірки видніться бурхливий Дністер. Їдеш такий, та й затерший кабінь. Ти ж би сьогодні трошки не знаєш, що зараз буде в Дулині чи де. Мостом щодня їздять тисячі легковиків, маршрутних автобусів, великогабаритних машин. Влітку на міжнародний фестиваль у сусіднє село добирається і багато туристів. Їх кожного року возить Юрій. Вам би не було страшно? Людей висаджую, сам переїжджаю. І люди переходять пішком, а потім тут уже сідають. У провалинах моста не раз застрягали машини. Місцеві, щоб не ризикувати, пересіли на велосипеди та скутери. А міст нещодавно залатали. Це на кілька днів, що вони постояли пару дощів. Кілька днів, я сама буду. Це визнають і в службі автомобільних доріг області. Міст потребує капітального ремонту, але грошей поки не передбачається. Тож радять водіям великих машин оминати цю переправу. Там ввезено обмеження по тонажу, по швидкості, відповідно. Водій машини має сам бачити і розцінювати, чи йому варто їхати тим мостом, чи ні. Тому що ми не можемо поставити там якусь конкретну людину, яка буде це регулювати. Втім, об'їжджати водіям невигідно, бо доведеться робити гаф у кілька десят кілометрів. Тому ризикуючи, щоразу їдуть через міст. Дорожники ж обіцяють, як тільки будуть гроші, переправу відновлять. На це потрібно близько 15 мільйонів гривень. Справжні герої. У селі Степове на Одещині троє чоловіків врятували жінок з палаючого будинку. Вони помітили, що ті не можуть вибратися з вогню, тож, не гаючись, розбили вікно, залізли всередину будинку і ще до приїзду пожежників винесли з приміщення жінку та її 70-річну матір. За словами рятувальників, які згодом приїхали і погасили пожежу, займання спричинила несправна електропроводка. Я відкрила, а тут мене схватили і понесли. На тот момент, знаете, как-то вообще даже не думалось об этом. То есть, как бы услышали, что люди в доме, надо же как-то человека спасать. Я лично не считаю себя героем, потому что каждый из нас должен помогать друг другу. Король Марокко Мохамед IV скасував власне рішення помилувати іспанця Даніела Гольвана Фіне, якого засудили за зґвалтування 11 дітей. У хвалі нового рішення передували масові протести. Люди вийшли на вулиці Рабата, столиці країни, після публікації прізвищ 48 іспанських громадян, яких монарх вирішив помилувати за скоєні в Марокко злочини. Іспанець, якого засудили за педофілію, вже встиг виїхати з країни і нині знаходиться на батьківщині. І поки що не зрозуміло, чи буде екстрадований 60-річний злочинець для відбування покарання. У Франції поліцейські досліджували Піренеї. У цих важкодоступних місцях під час Другої світової переховувалися партизани та євреї. Сьогодні ці стежки на французько-іспанському кордоні використовують інакше. Там пролягають шляхи контрабанди цигарок. Озброєні ліхтарями і біноклями, французькі полісмени регулярно арештовують андорців з величезними торбами, які прямують у Тулузу, аби збути товар. Працюють організовані групи, справжні торгові мережі. Люди здають цигарки місцевим мешканцям, які потім розповсюджують їх серед своїх знайомих. Американський президент Барак Обама відсвяткував свій 52-й день народження. Його дружина Мішель привітала чоловіка через твіттер, розмістивши фотографію 15-річної давнини з підписом «Бараку, хоч ти і посивів, я кохаю тебе ще більше, ніж раніше». Святкування глава Білого Дому розпочали з давніми друзями на полі для гольфу. Грі він присвятив 7 годин, після чого попрямував у резиденцію Кемп-Девіді, де на нього очікувала святкова вечеря. На Марсі стане тісніше. Ще точно невідомо коли, але відомо завдяки кому. Перші волонтери, яких відібрали у космічну подорож, зустрілися у Вашингтоні, аби прослухати лекції про свою майбутню батьківщину. На учасниках – футболки із символічними написами «Окупанти Марса». Нагадаю, громадська організація «Марс-1» обіцяє 2023 року заснувати перше поселення на червоній планеті. Астронавтів шукають через інтернет. Сотні тисяч претендентів були попереджені про те, що вони отримують квиток лише в один бік.
На Марсі справді трохи небезпечне середовище, але ж є люди, які живуть на міжнародній космічній станції більше 11 років, а там, імовірно, ще гірші умови. А ми можемо використовувати технології для вироблення кисню і води на Марсі. Я за 4 роки вийду на пенсію, тож давно шукав щось, аби зробити своє життя цікавішим і значимим. А що може бути кращим, аніж документувати кожну хвилину свого перебування на новій планеті? Без них на дорозі був би суцільний безлад. Щоб перетнути перехрестя, доводилося б від страху заплющувати очі, як в Індії, в країні, де не всюди є світлофори, автівки їздять, як заманеться. Від такого екстриму у цивілізованих країнах відмовилися ще 145 років тому. Першими про безпеку руху подбали англійці. Біля будинку парламенту вони облаштували світлофор, яким керували вручну. Він мав 2 кольори і підсвічувався вночі газовим балоном. Червоне світло, шляху нема, жовтий приготуйсь, а на зелений вирушай. Відомий з дитинства вірш актуальний став ще на початку минулого століття, коли у Клівленді в 1914 році з'явився перший електричний триколірний світлофор. Сьогодні ж такими вже нікого не здивуєш. Лише у Києві близько 8 тисяч таких приладів, від лампових до розумних, які відраховують час і голосом дозволяють перехід. Олег Масич Міжнародний день світлофора, який відзначають сьогодні, називає своїм професійним святом. Чоловік власноруч збирає, тестує і перевіряє пластмасових регулювальників руху. Все повинно відповідати. Время, яке фактично, і табло повинно відпрацьовувати в соответствии с тем временем, которое вот у нас есть на часах, там на секундомірі. Та перш ніж деталі потраплять до рук фахівців, їх виготовляють ось на такій сучасній установці. Щойно табло світлофора зійде з конвейеру, за нього беруться майстрині. Найдрібніші електрокомпоненти вони напаюють на нього вручну. Трансформатори, конденсатори, діоди, все це ми вручну робимо, тому що машина цього поставити не може. За 1,5 століття кращих регулювальників руху, аніж світлофору, людство так і не винайшло. І навряд чи щось придумає в найближчому майбутньому. Хоча в деяких країнах і полюбляють поекспериментувати з зовнішнім виглядом світлофорів. У Рамадганському зоопарку Тель-Авіва поповнення. Там народилося азійське слонення. Це дівчинка. Ім'я працівники звіринця їй ще не вигадали, адже слоненяті всього 3 дні від народження. Малеча усюди ходить із матір'ю та бабусею. Батька до дитинчати не підпускають. Співробітники зоопарку помітили, новонароджена полюбляє лежати у піску та ніжитися на сонці. Дитина, мати і бабуся поводяться як справжня родина. Взагалі у слонячій природі роль бабусі у вихованні потомства дуже велика. Саме вони стежать, щоб малеча багато рухалась, не відставала від матері. Якщо дитя забагато спить, бабуся його будить, тож це неабияка допомога матері. У Техасі слонення рятують від спеки, купаючи у дитячому басейні. Маленька Бель з'явилася на світ 3 тижні тому у зоопарку містечка Форт Ворт. На неї чекали з нетерпінням, адже це друге слоненятко, народжене в неволі за більш ніж 100-літню історію закладу. В Америці екстремальна спека, температура сягає 50 градусів, тож слонення не вилазить з басейну. І хоча він для Бель замалий, працівники зоопарку запевняють, більший вже в дорозі. Фестиваль українського духу «Бандерштат 8» відбувся у Луцьку. Захід уже став візитівкою Волинського краю. Національна символіка, вишиванки, пісні, патріотичне спрямування навіть у татуюванні та боді-арті. А щоб вистрігти джуру, до цирульника шикується черга. Бажаючих багато, але оскільки машинки для того, щоб їх стригти, трішки позабивались, бо волосся багато на людях. Дехто навіть із хлопчик до мене підходить, дуже дорожче, бо вже так довго не стригся, каже, я до Бандерштату готувався. Бандерштат триває 2 дні. Приїжджі живуть у наметовому містечку. Наметів близько 200. Нові друзі, пісні та посиденьки біля багаття. Всі ми туристи, любимо подорожувати, любимо Україну, чудесно наметовому містечку. Люди трошки вирвалися з стін будинків, переїхали трошки пожити на природу і заодно відпочити на прекрасному концерті, фестивалі. Як і щороку, на Бандерштаті влаштували історичну реконструкцію і флешмоб. Бандерштатівці вишикувались у форму тризуба. Цьогорічний фестиваль відвідали близько 5 тисяч людей. Удвічі більше, ніж минулого року.